кожен з нас колись буде пенсіонером, і кожен з нас хотів би отримати нормальну пенсію після того, коли людина, особливо на шкідливих виробництвах, в селі, металургійному цеху, на шахті, на хімічних виробництвах, пропрацювали десятки років, щоб отримали нормальну пенсію. На превеликий жаль, те, що ми зараз бачимо, коли в таємному режимі робиться цей проєкт так званої пенсійної реформи, коли нам розказують про те, що з 1 жовтня піднімуть пенсії, але при цьому хочуть підняти пенсійний вік, хочуть підняти страховий стаж, який дає право на нарахування пенсії, це обман. Це як в яскравій обгортці, хотів показати яскраву обгортку сепарського Інтера, його тут немає. Це як в яскравій обгортці підсовувати непотріб якийсь. Отак намагається обманути українців, що піднімуть з 1 жовтня пенсії, а насправді будуть піднімати пенсійний вік. Бо коли влада каже, що ні, ми не будемо піднімати пенсійний вік, але ми піднімемо з 15 до 25 років страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, покажіть мені, хто сьогодні має 25 років страхового стажу безперервного, який дає право на отримання пенсії, мінімальної пенсії трудової. Таких людей майже немає, тому що так звані ринкові умови привели до того, що людина вранці встає і не знає, чи буде в неї робота, можливість заробити і прогодувати свою сім'ю. Тому ми наполягаємо, вимагаємо від уряду, від президента публічно обговорення проєкту пенсійної реформи. Це має бути загальнонаціональний круглий стіл. Питання пенсійної реформи має досягатися шляхом консенсусу, тому що це питання майбутнього України. Сьогодні середня тривалість життя в Україні 63 роки. Якщо взяти на 5-10 років підняти страховий стаж, це означає, що насправді мета, яку переслідує уряд, проводячи так звану пенсійну реформу, це просто припинить виплачувати пенсії. Тому що більшість людей не доживе до того, щоб отримати цю пенсію. І виходить так, що все життя платив внески, але до 70 років не дожив, щоб вийти на мінімальну пенсію, і не маєш можливості ним користатися. Тому треба публічно, не з Міжнародним валютним фондом, не в кулуарах уряду чи МВФ, обговорювати пенсійну реформу, а з українцями. За участю профспілок, роботодавців, різних політичних сил. Чи треба в Україні пенсійна реформа? Я думаю, що очевидно для всіх, що треба. Тому що коли людина тяжко працює, а потім виходить на копійчану пенсію і не може купити навіть ліки, то що це за пенсія? Це жебрацька подачка. Тому пенсійна реформа треба, але яка? Для чого? Яка мета цієї пенсійної реформи? Для нас мета пенсійної реформи повинна полягати в тому, щоб людина, яка тяжко відпрацювала все життя, отримала достойну пенсію. Де взяти гроші на пенсії? Що таке пенсійний фонд? Як туди надходять гроші? Гроші до пенсійного фонду надходять від єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок сплачується із зарплати. Отже, висновок. Мала зарплата, малий внесок до пенсійного фонду, мала пенсія. Якщо ми це розуміємо, що треба зробити, щоб була велика пенсія? Треба, щоб були великі внески до пенсійного фонду. Що треба зробити, щоб були великі внески до пенсійного фонду? Треба, щоб в людей була велика зарплата. От вам і вся арифметика, яка не потребує доведення. Тобто треба не пенсійний вік піднімати, а треба піднімати зарплати. І тоді людина буде получати нормальну пенсію.